У цьому ролику обговоримо все про дропшипінг в Україні з юридичної точки зору, що пропонує законодавство, які є нюанси та як його організувати законно. Якщо вам цікаво, додивляйтесь до кінця, впевнений, буде цікаво. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Коротко, для тих, хто не знає, дропшипінг – це спосіб реалізації товару в більшості в інтернеті, коли дропшипер просто рекламує товар, а відправляє товар постачальник, і постачальник за товар отримує оплату. Дропшипер, в свою чергу, вже за продані товари отримує комісію. Звичайно, на основі цього основного способу дропшипінгу вже побудовано багато різних гібридних способів, які ми теж обговоримо в цьому ролику. Але перед тим, як ми почнемо обговорювати дропшипінг, хочу вам анонсувати дуже важливу новину. Ми вже нарешті випустили наш посібник для інтернет-магазинів, у якому розповіли всі нюанси, в тому числі і дропшипінгу, і класичної торгівлі РРО, касові апарати, способи отримання платежу без РРО і тому подібні всякі можливі юридичні нюанси. Загалом зі змістом посібника для інтернет-магазинів зможете ознайомитися в посиланні під цим відео і так само за цим посиланням зможете його зразу і завантажити. Почнемо із самого класичного способу дропшипінгу, це тоді, коли вам треба оподаткувати тільки вашу комісію від проданого товару. Насправді, всі ці способи дропшипінгу, які ми будемо з вами обговорювати, вони реалізуються як на юридичній особі, на загальній системі оподаткування або на спрощеній системі оподаткування, так і на фізичній особі-підприємці, на спрощеній чи на загальній системі оподаткування. Хоча для дропшипінгу ФОП на загальній системі оподаткування в 99,9% випадків не обирається. Варіант номер один ми будемо розбирати на прикладі страхового агента або туристичного агента. Як ми всі знаємо, страховий чи туристичний агент продає путівку в якийсь тур або страховку, за це отримує повну оплату від клієнта, частини вартості туру чи страховки скидує оператору і собі залишає тільки ту суму, яку він заробив внаслідок продажі, і тільки з тої суми, яку він заробив внаслідок продажі, агент сплачує податок. Принциповим у цьому всьому є те, що агент не надає ні послуги, ні туру, нічого подібного. Все надає туристичний оператор або страхова компанія. Подібну модель насправді можна і застосувати до дропшипінгу, проте вона має свої, звичайно, що бюрократичні нюанси, які потрібно буде враховувати. Зокрема, з виробником або з постачальником товару ви маєте підписати агентський договір. Згідно умов цього агентського договору ви отримуєте за реалізацію товару певний відсоток. Ви маєте право отримати оплату за товар, але ви мусите повідомляти, хто ваш кінцевий постачальник. Звичайно, що на практиці і туристичні агенти, і страхові агенти не часто розказують, що саме за туроператор, чи що саме за страхова компанія, відповідно, продає той продукт, який ви купляєте, але чисто формально, на папері, воно все завжди є описане, і в разі необхідності покупець може переглянути. Крім того, ви як агент, який продав товар, коли вже отримали оплату від клієнта за цей товар, маєте більшу частину коштів перерахувати постачальнику або виробнику, який буде цей товар відправляти. А собі залишити тільки ту суму, яку ви будете оподатковувати, і це є процент вашого гонорару. Нюанс в тому, що про всі такі реалізації потрібно постійно підписувати акти звірки і акти приймання передачі. Звичайно, що це можна налагодити і в електронному режимі, шляхом обміну електронних документів, але така бюрократія буде вас постійно переслідувати, якщо ви хочете повністю в правовому полі реалізувати систему дропшипінгу в Україні. Плюсом, звичайно, що тут є те, що ви не несете ніяку відповідальність, наприклад, за гарантійні обов'язки по товару, або, наприклад, по захисті прав споживачів, оскільки ваш споживач буде мати документи від продавця, від вашого постачальника, про те, що він цей товар купив. І, відповідно, з претензіями він теж буде звертатися до постачальника. Але далі ми поговоримо про інші гібридні моделі, які вам теж треба знати. На практиці, відверто кажучи, цей класичний спосіб дропшипінгу застосовують досить рідко, тому що більшість постачальників і виробників не бажають заморочуватися з цими бюрократичними процесами. Це, зокрема, пояснюється і тим, що той товар, який досить часто продають в інтернеті, не весь, звичайно, але досить часто, він завезений в сірий спосіб, без офіційних документів, і, відповідно, кожен ланцюжок продажі намагається максимально приховати, що це саме він продавав товар, для того, щоб уникнути будь-якої відповідальності. І тільки те окреме дзвіно, яке, власне, буде піймане на якійсь
помилці, наприклад, на тому, що дійсно засвідчують, що це контрабандний товар, або буде якась судова справа, то буде проблема тільки в того дзвіна, яке останнє продало, а не в тої цепочки, яке зробило поставку цього товару. Перед тим, як ми будемо рухатися далі до наступних гібридних способів дропшипінгу, хочу вам порекомендувати інше моє відео, в якому я розповів, як податкова через інтернет розкриває групи ФОПів, які насправді великий бізнес ділять на багато маленьких ФОПів, таким чином ухиляється від сплати податків. Якщо вам цікаво дізнатися цю практичну ситуацію, запрошую вас її переглянути за посиланням в підкасті до цього ролику. Давайте розглянемо інший варіант. Вам невідомо, де постачальник бере цей товар, але постачальник відмовляється підписувати будь-які документи, проте пропонує вам співпрацювати по реалізації цього товару і скидати вам відсоток за те, що ви цей товар реалізували, причому постачальник сам відправляє цей товар. Для вас, насправді, цей варіант досить адекватний, оскільки відправка товару йде не від вашого імені. Найбезпечніше, з юридичної точки зору, тут співпрацювати таким чином, що ви отримали заявку на товар, передали цю заявку відповідно постачальнику, і постачальник сам робить і відправку, і отримує оплату за товар. А вам за вашу роботу відповідно скидається маркетингова комісія за рекламу і тому подібні речі. Тут буде доцільно взяти третю групу спрощеної системи оподаткування, вона буде сама універсальна, але якщо ви точно знаєте, що ваш клієнт, тобто постачальник, він теж є на спрощеній системі оподаткування, то не обов'язково брати третю групу, а взяти другу групу, де буде трішки менший податок. Проте і такі варіанти, які я проговорюю, теж не завжди доступні. В межах українських реалій деколи стається так, що постачальник каже вам наступні речі. Ви за товар отримайте оплати, ви товар продавайте, а мені вже скидайте вартість товару мінус свій процент накрутки. Тобто постачальник просить оплатити товар вже по факту реалізації. Насправді, цей варіант вже не є дропшипінгом, це тільки просто, ну, якщо ви бажаєте, його можна назвати дропшипінгом, але він вже ніяк не дропшипінг, це просто звичайний інтернет-магазин, який продає товар, який має на складі, а своєму постачальнику він оплачує внаслідок реалізації, тобто, по суті, це поставка товару з відстрочкою оплати по факту реалізації. В цьому варіанті вся відповідальність на вас, як на продавці товару за брак товару, гарантійні зобов'язання, захист прав споживачів будуть лежати саме на вас, як на продавці товару. Скоріш за все, ваші реквізити будуть фігурувати на оплату, скоріш за все, від вас будуть видаватися документи про відправку того товару, тому, наприклад, якийсь незадоволений покупець буде звертатися саме до вас для того, щоб отримати якусь компенсацію. Якщо ви підпишете, звичайно, що офіційний договір поставки з вашим постачальником, то в такому випадку більш ніж доступно диференціювати свою відповідальність і саме прописати чітко, що певний товар ви купили в того постачальника, він несе гарантійні зобов'язання, і тоді ви зможете абстрагувати свою відповідальність. Для таких способів продажі товару в інтернеті зазвичай використовують другу групу спрощеної системи оподаткування, оскільки саме вона дає можливість не втрачати процент податку на кожній продажі, а платити фіксований податок, який не залежить від реалізації. Тут, звичайно, що також треба буде добре подумати про касовий апарат. По реаліях кінця 2021 року, якщо ваш оборот до 1 320 000, касовий можете не ставити. А от якщо ваш оборот понад 1 320 000, то, можливо, тут треба буде задуматися про касовий апарат у випадку, якщо ви приймаєте оплати способом отримання розрахункових операцій. Про те, що таке розрахункові, нерозрахункові операції, я розповідав у своєму іншому ролику, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті. Звичайно, що всі ці нюанси дропшипінгу і взагалі класичного інтернет-магазину ми розкриваємо у своєму посібнику для інтернет-магазинів, який ви вже зараз можете завантажити за посиланням в підкасті до цього ролику. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли розібратися із нюансами дропшипінгу для інтернет-магазинів. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково йому ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, та побачимось з вами в наступних відео.